9-річна Дар'я Мейко із Мукачева – життєрадісна, весела товариська. Із народження дівчинка не може ходити, вона веде боротьбу за кожен свій рух. Лікарі діагностували в неї серйозний та важкий недуг, пов'язаний із хребтом. Дашка народилася із діагнозом вроджена вада хребта, утворення кили. І ми це від народження. Нам діагностували це ще на 16-му тижні моєї вагітності, але ми вирішили сімейно, що ми будемо народжувати і будемо справлятися з тим самі, як є, будемо її лікувати. Сказали, що це не страшно, не смертельно, і дитину можна поставити на ноги при такому діагнозі. Опікується дівчинкою мама. Батько покинув родину, коли Дар'ї було 2 роки. Жінка не втрачає надії поставити дитину на ноги. Каже, що ніколи б не здалася, навіть якщо б лікарі давали 1% із 100. По квартирі дівчина повзає по підлозі. А на вулиці її мама возить у звичайній дитячій колясці або носить на руках. На сьогоднішній день ніхто мені не дає 100% гарантію, що дитина моя буде ходити, чи навіть самостійно, чи з допомогою, що вона буде повністю здорова. Ні, але якби навіть був 1% із 100, я дуже прошу, щоб ми дали цей шанс Даші попробувати почати ходити і бути здоровою. Дар'я успішно закінчила 3-й клас, є дуже творчою та здібною. Попри свій дитячий вік, має вже серйозні плани. Вона мріє піднятися на Еверест та стати винахідником. З народження я не можу ходити, але я дуже хочу ходити, тому прошу допомоги у других людей. Я люблю українську мову читання і люблю математику. Ще люблю музику і мистецтво малювати. Дар'я дуже товариська, має чимало друзів. Каже, вони її підтримують та допомагають. В мене є багато подруг. Є найкраща подруга, є найкращий друг. Але є ще дуже багато подруг і друзів, других однокласників. Вони мені допомагають. У мене може впасти ручка, вони мені можуть підняти її, вони мені допомагають. Перша операція була проведена в 6-місячному віці, а вже в 9 років ще 4 на спині. 3 ортопедичні операції на ногах і довгі місяці після операційних реабілітацій, які були спрямовані на усунення наслідків вродженої патології. Мама дівчинки зараз вперше звертається до небайдужих по допомогу. З 2 років я виховую дитину одна, я її лікувала сама. Для мене це був дуже важкий крок сьогодні говорити з вами і просити людей про допомогу, щоб допомогли мені в подальшому Дашу лікувати і їздити в реабілітаційні центри. Я справлялася сама, у мене, на жаль, час, криза, пандемія. Я не працюю і сама я зараз не справляюся. Я перестала Дашку лікувати зовсім, тому що фінансово я не маю можливості. Тому я прошу і звертаюся сьогодні до вас, до всіх, хто може, щоб нам допоміг. Внаслідок основного діагнозу нирки у Даші зараз працюють неправильно, і це призводить до сильного погіршення стану сечовидільної системи, а також грозить повною відмовою обох нирок. У дитини запальний процес і постійно підвищена температура тіла. Вона потребує обстеження та подальшого лікування, яке є дороговартісним. Об'єднавшись разом, у кожного із нас є шанс подарувати маленькій дівчинці надію на щасливе, повноцінне та здорове життя. Реквізити ви зараз бачите на своїх телеекранах. Зволікати з проведенням обстеження та подальшого лікування не можна. Потрібно його провести в максимально короткі терміни. Несвоєчасне надання допомоги може призвести не тільки до важких ускладнень у вигляді порушення функції нирок, а й до загрози життю дитини.